За оптимістичним прогнозом Інституту демографії та соціальних досліджень, за 10 років в Україні в кордонах 1991 року проживатимуть не більш як 35 мільйонів людей. Але ця цифра, зауважують науковці, не точна. Адже в умовах повномасштабного вторгнення кожен місяць війни може впливати на стан справ в Україні. Давайте забудемо про те, що на 1 січня 93-го року у нас було 52 мільйони. 52 мільйони не буде ніколи, якщо ми не будемо приблизно 600 тисяч на рік залучати зовнішніх мігрантів. Найбільш оптимістичний варіант на 33-й рік – це 35 мільйонів в кордонах 91-го року. Ми виходимо з того, що ми відновимо повністю свою територіальну цілісність. Повністю. Тобто, в будь-якому випадку скорочення буде. Повернемо ми мігрантів, не повернемо ми мігрантів, скорочення буде. От давайте з цього виходити. В інституті зауважують, що останнім часом кількість українців, які за кордоном отримують або статус біженця, або тимчасовий захист, збільшується повільніше, ніж торік. Проте демографи бачать іншу негативну тенденцію. Від початку 23-го року зменшується чисельність і питома вага трудових українських оцих втікачів від війни у Польщі. Вони їдуть далі. Вони їдуть до Німеччини, вони їдуть до Чехії, вони їдуть до Голландії, тобто до Швеції, ну, до різних країн. Але вони їдуть далі. Досвід, який ми маємо, от і по ковіду, і не по ковіду, говорить про те, що більшою є відстань між Україною і тією країною, де вони перебувають, то меншою є ймовірність того, що вони повертаються. Тож зараз, на переконання спеціалістів, головним завданням уряду мають стати мотиваційні кроки для повернення українців додому. Це може бути створення комфортних умов на ринку праці, відновлення будинків та безпека. Якщо ми не можемо нічого протиставити міграційному відпливу населення, я не хочу зараз говорити про те, що цілком можливий ризик того, що воз'єднання родин відбудеться, але відбудеться там, а не тут. Тобто після перемоги, скасування воєнного стану, чоловіки поїдуть там і так далі. Ми маємо ініціювати і мотивувати людей повертатися. Я б ставила питання трошки по-іншому. Щоб ми протидіяли переходу тимчасової міграції в стаціонарну і навпаки стимулювали людей повертатися до України. Хай вони поживуть там, попрацюють, нічого в цьому поганого немає, але хай повертаються. Мені видається, що це дуже важливе завдання, яке ми маємо усвідомити і ставити перед собою. Марія Соловйова та Олександр Уваров, Харків, новини.